Саморобки з кольорових олівців – не рідкість. Але здебільшого з них роблять простенькі вази чи коробки. А от один дизайнер купив 1200 олівців і вирішив змайструвати щось корисне. Він витратив $500 на обладнання та матеріали. І за місяць кропіткої роботи створив електрогітару. Як каже хлопець, це було зовсім нескладно. Він залив олівці епоксидною смолою, випилив з них потрібну форму і прилаштував до неї гриф від справжньої гітари. Витвір майстра не лише цікаво виглядає, а й досить непогано звучить. У будь-якій справі є місце для творчості.